Інвестиції в освіту – найважливіші, бо так країна виховує покоління українців із новими цінностями. З такими ідеями йде до парламенту підприємець Ярослав Рущишин. Втілити ці ідеї в життя він збирається із командою партії «Голос». Мріє вивести українські університети на високі позиції у світових рейтингах. Львів'янка Вероніка – активна мама. З півторарічним сином вона прийшла на зустріч батьків, яку організували активісти та політики. Жінка мріє виховувати дитину в інших умовах, коли інфраструктура міста зручна, освітні послуги поліпшені, а умови праці мам комфортні. Мами також можуть працювати, але середовище на роботі, вони не є дружні до дітей. Якби на робочих місцях можна було мати якусь ігрову кімнату, якийсь пеленальний столик, я б з радістю йшла працювати. Виховання дітей має бути надважливою справою не лише для батьків, а й для держави, переконаний кандидат у нардепи від партії «Голос» Ярослав Рущишин. І саме тому потрібно запроваджувати зміни, які створять комфорт і мамам, і дітям. На думку Ярослава, насамперед треба звернути увагу на освіту. Скажімо, у Львові розвивати навчальні заклади, залучаючи приватний капітал. Якщо ми хочемо, щоб в нас люди були щасливими, для цього треба більше заробляти, для цього треба, щоб додана вартість залишалася тут, а це не що інше, як творчий, креативний капітал, це відвага ризикувати на ринку, а це все виховується під час освіти. Я дуже тішуся, що одним з основних його пріоритетів є, власне, розвиток людського потенціалу через вкладення в освіту, через підвищення якості освіти, через підвищення, в принципі, комфортності для набуття освіти. Ярослав Рущишин – учасник трьох революцій, громадський діяч і підприємець. Тому важливо, певен він, зміцнювати економіку країни. Для цього кандидат пропонує розвивати малий та середній бізнес і сприяти виведенню українських продуктів на світовий ринок. В першу чергу це підняття конкурентоздатності нашого підприємництва, яке б могло забезпечити рівень заробітних плат для людей, щоб вони спокійно могли забезпечити гідне життя в нас, в себе вдома, не виїжджаючи на заробітки назовні. І тому дуже важливим є також створення підприємницького руху. До парламенту Ярослав іде з командою однодумців, яка хоче будувати іншу країну з новою філософією в політиці, а ще побороти реванш антиукраїнських сил. Олег Галів, Тарас Оленець, програма «Вікна» з тебе.